Студія, ми зараз знаходимося на дільниці номер 374. Нам поступила інформація, що тут були якісь порушення. Ми одразу сюди приїхали і зараз будемо розбиратися, в чому річ. Ось тут в кімнаті сидить багато міліції, сюди всіх викликають на допит. Давайте подивимося, що там відбувається. Зайди сюди, будь ласка. Ось так це виглядає. Покажи просто на 2 секунди. Це прямий ефір. Всім добрий день. Ми зараз зачиняємо. Можете в 2 словах просто, що сталося, яке порушення? Це прямий ефір. Центр зв'язків з громадськістю. УМВС у Бійної Житомирської області. За всіма коментарями звертається, будь ласка, до них. А що це за люди тут сидять? Я вам ще раз пояснюю. Є центр зв'язків з громадськістю. Звертайтеся, будь ласка. Добре, можна, будь ласка, голову? Без коментарів. Ну ви ж що? Ні, без коментарів. Вибачте, я не буду. Ваші дільниці, скажіть, що сталося? Я нічого не буду коментувати, вибачте, будь ласка. Чому? У вас порушення якесь було? Поки зараз слідчі дії йдуть, я нічого коментувати не буду. Добре. Пішли далі, тут є ще люди. Спробуємо дізнатися, що тут відбулося. Ось бачите, якесь скупчення людей. Скажіть, будь ласка, ви ось нібито... А що тут? А ви хто? Від кого? Нової держави. Від нової держави? А що ви тут робите? Ви не буду давати. Не хочете давати коментарі? Ні. Добре. Вере, скажіть, будь ласка, представтесь. Моя фамілія Таргонський, Олександр. Я кандидат от партії «Самопоміч» в місцевий совет. Що ви тут робите? Крім того, я довірене лице кандидата в мери Чиж Наталі Михайловна. Що ви зробили? Значить, там поступила інформація телефонная о том, что после 6 до 8 вечера будет осуществляться подкуп голосов студентов в общежитии. Значит, ну, я, естественно, так как являюсь кандидатом по этому округу, поехал, встал под общежитие, наблюдал всю эту картину. Где-то после 7 вечера пошла группа студентов пошла, потому что, видать, или дизель пришел, или что. И потом начали подъезжать вот эти, подъехал джип один, джип второй, 2 автобуса, развернулись, там что-то со студентами говорили и уехали сюда. Я, естественно, поехал сюда. Когда я уже зашел на участок, значит, здесь зашла группа хорошо таких спортивно, видно спортсменов, человек 10 их было. Они, да, сюда на дельницу, да. Они стали вот тут, вот там были. Естественно, я подошел к милиции, вызвал милицию и вызвал голову комиссии, попросил разобраться, что эти люди делают на дельнице. Значит, ну, насколько я понимаю, их уговорили, чтобы они ушли, но в это время как раз голосовали студенты. В это время я услышал, что один из кандидатов, по-моему, от силы людей, кричит о том, что фотографирует бюллетни. Естественно, я подскочил, вышел студент с фотоаппаратом отсюда, из кабинки, и с этими бюллетнями. Его попросили пройти в комнату. Так. Вот. Где он рассказал о том, что в общежитии к нему подошли, он не назвал нам фамилию, но он, наверное, назовет работника милиции. Подошел человек, сказал, что надо голосовать за кандидата в мэры Цимбалюк, если он покажет фотографию бюллетня, где будет зачеркнуто Цимбалюк, ну, голос отдан за Цимбалюк, он получит 50 гривен. Это он вам особисто рассказал? Это особисто, и это он рассказывал в присутствии... А этот студент сейчас находится там в комнате? Да, студент. Да, мы вызвали оперативную группу милиции. Надо сказать, что милиция сработала оперативно, грамотно, быстро. Угу. Вот. Оперативная группа милиции приехала. Одного студента? Одного, ну конечно. А те хлопцы, которые вы сказали в тамбуре? Они растворились, они растворились, они растворились. Зрозуміло. Що ж, то ж ситуація така, що там зараз студенти на допиті, які фотографували свій бюлетені і нібито були підкуплені. Ми поки залишаємося тут, щоб з'ясувати, що буде далі. Кандидат в депутати до Житомирської міської ради від радикальної партії Олега Ляшка, Савіцький Владислав Валентинович. А ви тут що робите? Спостерігач, дивлюся, чи нормально пройшли вибори, щоб не було фальсифікації. Тут нібито була зафіксована фальсифікація, ви щось бачили, що можете розказати? Я бачу, як підбігла жіночка, сказала, що було сфотографовано щось. Да. І ми вже там всі підійшли, забрали цього студента нашу в кімнату 109-ту, стояли аудиторію, да, і там вже його зняли. Він мені признався, що він сфотографував там за гроші. Ви бачили фотографію цього або ще? Ні, не бачили. Бачили, якихось людей тут розповідали, що нібито. Так, да, люди були, зайшли там чоловік 10-15, вони були. Були теж не дуже приємні, але їх попросили, вони спокійно вийшли. Окрім цієї ситуації, ще щось тут відбувалося? Ні, все нормально було цілий день. І саме один студент, так? Так. Тобто підкупили одного студента, да. Більше ніхто нічого не бачить.